Доброго дня. Сьогодні 26 лютого. Ну і треба щось думати. Скоро до Джолі третє дивитися. Я був недалеко, завтра їду по цукор. Не завтра, ну менше з тим. Їду по цукор, треба було розгорнути сніг. І вирішив приїхати на один точок подивитися. І попробувати, я тут прикупив собі до квадроцикла спереду такий ніж, не знаю як точно добре сказати, щоб сніг відгортати. І попробував, працює ліпше ніж вручну, так що так воно виглядає. Піднімається догори в долину і супер. Ну і так вирішив подивитися, тут є з всіх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 11, це є 44 сім'ї тут на цьому ярді. То один я подув, пройшовся, подув навколо, то у цьому блоці одної не чути. Так що мінус одна. Нормально. Хочу відкрити, подивлюся, їх трохи розтворожив, бо воно годить, ден-ден-ден, який зачепив, що вони будуть активні по любе. Зараз. Це не миш. Я не знаю, як вона тримається, от штучка носата. Ну, але отрута працює. Оце було позначено на минулий рік, минулого року, що вона вроді нормальна. Це мертво роки. Ну, не менше з тенденцією. Ну, вони вже розповзлися, але виглядають дуже гарно. Не хочу подивитися, що там з медом. Не видно. Ну, сподіваюся, що ще два тижні вони мусять терпіти. Тут гарно. Трошки відкрив, бо я не хочу, щоб вони вилітали. Оце є, що тут у нас? Половина. Оце є, ну корм там є з другої сторони, але це з лівого боку може там корму не вистачити, це може попасти. Це та, що мертва, я казав. Це, напевно, не стало кормів або ще щось. Дуже багато бджолів виглядає порожні. Ну, ці я нічим не можу зараз допомогти. Мусить чекати ще, ну, два тижні, я не думаю. Може і два тижні. Ну, менше з тим. Які то справи? Ну. Вже, напевно, побачимося, коли я буду до бджолів дивитися. Там ще зроблю відео на відповіді по запитаннях деяких, бо назбиралося. І такі-то справи. Ну добре, до побачення.